Консервні бляшанки, що могли лежати на смітнику, рятують українських захисників від холоду. Дніпровські волонтери виготовляють незвичайні свічки для передової. Ці логівки краще гріють від звичайних, ба більше, на них навіть можна приготувати їжу. Про хендмейд по-дніпровськи більше знає наша Лада Донець. Консервні бляшанки, картон, віск або парафін та запалювальний гніт – це все, що потрібно для виготовлення загартованих, як кажуть волонтери, свічок. Вони здатні витримати і негоду, і війну. Робимо свічки для блокпостів і ребят, які на передовій, для того, щоб вони не мерзли і могли хоча б собі подарити пищу якусь, і не холодно їм було. Зараз доволі таки похолодало, і ми прекрасно розуміємо, що крито греться їм потрібно буде. І є можливості цього приміщення, дозволяють робити, по крайній мірі, свічки. Майже для всіх волонтерів тут виготовлення таких свічок у новинку. Дніпрянин Валерій старанно нарізає картон на однакові смужки. Кожна – кілька сантиметрів завширшки. Все залежить від банки. Така баночка буде 5 метрів, 7, 10. Смужки нарізали, черга за парафіном. Старі свічки, що зносили люди, розтоплюють на вогні в окремій посудині. Вони будуть зараз вмахатися парафіном. Смужки, вкриті воском, кладуть висихати на кілька хвилин. Далі їх бере під свою опіку Світлана. Делаю фітильок для свічок. Потім його залью парафіном. Далі смужки поміщають у бляшанку. Свічка, вона в будь-якому випадку рано чи пізно згорає. А эти надольше, во-первых, хватает, и они как можно использовать как костер для розжига, для подогрева. Обычной свечкой ты ничего не подогреешь. Зараз над свічками трудяться 7 волонтерів. Сергій теж прийшов допомогти українським захисникам. Від свого підприємства чоловік планує передати антисептичну рідину, що стане горючим для свічок. Його раніше можна було використовувати як антисептик для рук. А наразі, враховуючи те, що він може горіти без диму, без попілу, але давати тепло, то думаю, що це буде в нагоді нашим захисникам. Сировини поки вистачає, кажуть волонтери, та потребують додаткових рук. Долучитися допомагати виготовляти свічки для наших захисників може кожен. Інформацію можна знайти в соцмережі. Роботи. Можна, в принципі, їду, я так розумію, приготувати, як на котілці. Я так розумію, це ставляться кирпичі, поджигається, і на це можна готувати їду спокійно. Лада Донець, Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий».